Всім привіт! Презентую вам лад сорочки нічні жіночі бренду Esmara та Disney. Лоті 24 сорочків різних кольорів та різних розмірів з різними візерунками. Розмір від S до XL. Матеріал 100% котон. Вартість лоту 3750 гривень. Ціна однієї сорочки 156 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті finny.ua. Всім дякую!